Кажуть, його біографія цікавіша за поетичні та прозові тексти. Ореол, створений довкола цієї особистості, оповитий стереотипами. Людина з особливим типом характеру, король культурного менеджменту. Усе це про Остапа Луцького. Народжений у селі Лука, що на Львівщині, ріс також у селі Лука, але вже на Тернопільщині. Студент права Львівського університету, вивчав філософію у Празі та літературу у Краківському університеті. Він не був у рядах перших українських поетів, але в історії запам'ятався як чудовий організатор, громадський діяч, культуртрегер, економіст, людина концептуального складу мислення. Перші спроби висвітлити діяльність Остапа Луцького робив його син, професор Торонського університету Юрій. Невеличкі книги із дослідженнями він видавав у 60-ті, а потім і у 90-ті роки. Листувався із доцентом Львівської національної академії мистецтв Петром Ляшкевичем. Саме йому поступово висилав усі матеріали, рукописи, фото. Українські ж дослідники вирішили зібрати і ґрунтовніше дослідити життя і діяльність Остапа Луцького. Юрій Луцький хотів, щоб, як він писав у листах, не робили з Остапа Луцького надто великого героя. Тут є ці слова, тому що в Україні багато є псевдогероїв. Тоді, на початку 90-х років, така мода була відбілювання білих плям. Ну, радянська влада розпалася, з'явилися багато інформації про людей відомих з радянських часів, знищених або заборонено про них згадуватися. І іноді із малих робили героїв. І я йому відповідав, що такого формату людини, як Остап Луцький, в міжвоєнній Галичині майже не було. Ну, можливо, ще Шептицький. Остап Луцький як військовий. Одна із найцікавіших сторінок біографії. Дослідникам цієї сфери прийшлося важко, адже факти про військову кар'єру Луцького шукали з різних джерел. Його військова кар'єра розпочалася в австрійській армії. Один рік він служив ще до Першої світової війни в армії, тому що мав вищу освіту, тоді можна було один рік служити. Коли почалася Перша світова війна, його мобілізували, і він воював, до речі, на Тернопільщині. Так, воював проти російської армії на лінії Бережани, Перемишляни, Тернопіль, Золочів, стримували російську армію. Але не вдалося, вона захопила Львів, царську армію. Але в цих боях він відзначився і отримав срібний хрест мужності. Історики кажуть, що це, напевно, єдина така висока заслуга, відзнака висока військової доблесті для тих, хто брав участь безпосередньо в окопах, в боях. Фактично про нього, як про особистість, як постать в історичній літературі, згадок фактично обмаль. Я таке ж, цікаво, оскільки я люблю досліджувати цікаві теми, там, скажімо, УНУПА, національна політика, така постать, який В'ячеслав Чорновіл, теж неординарні питання, неординарні особистості, мене зацікавило. І для себе я з'ясував те, що про нього абсолютно нічого не написано, як про громадського діяча, як політика, як оператора, абсолютно. В наш час лише вийшла в діаспорі одна тоненька книжечка, щось там на 30 сторінок чи 40, і все. Історіографія абсолютно відсутня. Ну, більше про нього є згадок як про літератора, як поета і все. Тобто, але починаючи досліджувати спогади очевидців, спогади людей, які були йому близькі, то стало випливати, що він був цікавий особистістю. Оскільки це був бойовий офіцер. Це людина, яка пройшла найбільші баталії Першої світової війни. Його, як тодішнього громадянина Австро-Угорської імперії, призвали було у військо, коли почалася Перша світова війна, призвали на фронт. І, власне, він пройшов найбільші баталії цієї війни. Галицька битва, Брусилівський прорив і так далі. Тут бої на Тернопільщині були. Він фактично в Першу світову пройшов всю Західну Україну, сходу на захід, а потім заходу на схід. Загалом же знайомство з Луцьким треба починати з його спілкування з Франком та Кобилянською. Остап Луцький входив у групування «Молода муза», а воно було напівзабороненим в радянський період. Ще один фактор, який став на заваді визнанню Луцького – його конфліктне листування з Іваном Франком.
Власне, з чого почалася ця полеміка, коли 19-річний юнак, перекладач, він тоді вже пробував себе в перекладацтві, написав свою першу збірочку, вона була дуже, дуже така малесенька, в ній було всього 14 пародій, називалася вона «Без маски», підписана вона була таким псевдонімом Луцького «Люнатик». Власне, в ній було дві пародії на Івана Франка. І в цих пародіях Луцький перекручував відповідно до жанру прізвища кожного з авторів, про яких він писав. Василь Печовський, він його назвав Плащовський, себе назвав Луцьким, а Франка назвав Іван Храмко. От, ну, відповідно, вірш, пародія його була така, нібито, в якій він окреслює такий спадистий Франків шлях, мовляв, вже його всі зоряні часи минули, от, і що називає Франка не генієм. Не геній ти, а взір лиш продуцента. І називає франкову поезію, що квилить поезія німа, безрука. Ну, тобто він досить так сміливо і досить різко висловився. Ну, зрозуміло, що Франка ця пародія дуже зачепила. Зрозуміло, що реакція була моментальна. Тобто Франко пише вірш у відповідь. Та? Він відплатив Луцькому тією ж монетою. Він написав дуже великого листа, вірша, який назвав «О, люнатикове». І, власне, весь акцент, весь сарказм франків, він є в останній строфі цієї поезії, цієї відповіді, коли Франко пише, він кілька разів називає себе «так, я не геній», він це слово постійно повторює в поезії, він каже, що він є звичайним чоловіком, який все життя пік разовий хліб для майбутніх геніїв. От, і в останній строфі називає Луцького малпою, фактично. Так, він сказав, що от що він цих всіх молодих майбутніх поетів він би рвав до ясних світлих мет, вів до бою і вів до жертв і до бою, вів би я ваш смілий лед. І каже, що він, я б вам душі переродив, я б вам випрямив хребти, я б мужів з вас повиводив, навіть з мавп таких, як ти. От, відповідно, Луцький, знову ж таки, в листах можемо прослідкувати, наскільки Луцького це зачепило, що це була інсинуація негідна франкового пера, тобто вони сперечалися. Однак дуже швидко якось це їхній конфлікт, він згас, тому що, очевидно, тут перший крок зробив Луцький, тому що, як він писав в листах, він це писав ненавмисне, він не хотів образити Франка, казав, ну, мене, очевидно, неправильно зрозуміли. Був ще один такий момент, коли, знову ж таки, «Без маски» спричинила наступну хвилю, «Без маски» ця збірка спричинила наступну хвилю, наступний виток оцієї колізії драматичної. Коли Франко написав рецензію, вийшла друга збірочка Луцького «З моїх днів», Франко просто був, написав дуже хороший відгук про цю збірочку. І за рік Луцький пише на тій хвилі, можливо, піднесення, напише третю свою збірку в такій хвилі. Виходить рецензія Франка абсолютно кардинальна від попередньої, тобто вона відрізнялася абсолютно тоном. Франко розкритикував все, що могло бути в тій збірці. І питання виникає, очевидно, в літературознавця, в читача, зрештою, який це читає, в чому справа, в чому суть. А суть була, якби це не звучало, в помилці друкарській. Тобто в кінці збірочки Луцького було написано, що в друкарні НТШ можна придбати друге видання «Без маски». Насправді йшлося про другий наклад, зроблений ще 1903 року. Франко зрозумів, що Луцький вирішив перевидати цю свою збірку, і відповідно була дуже, знову ж таки, сильна реакція, і написав оцю розгромну рецензію. Та що цікаво, центральною фігурою конфлікту між Луцьким та Франком стала Ольга Кобилянська. Остап Луцький почав писати її листи 19-річним студентом, він тоді вчився в Празі. Тому що це так було зазвичай, так люди не мали телефонів і не так часто їздили один до одного. І знайомилися через книжки, через літературу, і він дуже був закоханий в її творчість, зокрема «Вальс меланхолійний», така новела. Він їй написав першого листа з Праги з пропозицією, ну познайомився з пропозицією, щоб перекласти, щоб вона вислала книжки, він їй дійсно потім сприяв, щоб її перекладав на чеську мову. Тобто він вже її промоціював. Оці творчі стосунки Луцького і Ольги Кобилянської, вони переросли в любовний роман. Як так сталося, що такі інтелектуальні творчі стосунки переросли в любовний роман? Ну, хай платонічний і здебільшого листовний. Луцький залишив 37 листів до Ольги Кобилянської, і ми знаємо про 100 втрачених листів Ольги Кобилянської до Луцького. І навіть син Юрія, син Остапа Луцького, Юрій Луцький, який
ну, старий син, який намагався зрозуміти молодого батька. І крім того, зі своїм скепсисом вченого, навіть він, коментуючи ці листи, вигукував: «Так, це була любов». І що спонукало Луцького писати, коли він жив в Чернівцях, з Чернівців до Чернівців, Кобилянський: «Дорогенька пані, пишу вам лист, бо вже два дні не бачив вас». Ну, і так далі. Тут то прекрасні тут є листи. Ну, очевидно, що, ви розумієте, в цих листах тільки таке інтелектуально-естетичне, таке спілкування таких двох душ, любов. Але він ніколи не писав про справи. І вона йому написала. Вони не обговорювали оцих, як вона ставиться до цього, як до цього. Вона звикла радитися з Маковеєм. Чому ми так мало знали про цей роман? Незважаючи на те, що книжка Юрія Луцького, який опублікувався «Листомані», вийшла ще в 1994 році. І ніхто не взявся, ні дисертації писав. Чому? Тому що, по-перше, Франко, цей конфлікт Франка на перше місце вийшов. А по-друге, що всі звикли, всі знають про роман Олі Кобилянської з Осипом Маковеєм, тому що її листи до Маковеєва опубліковані. І, власне, з тих листів видно, як вона ставилася до всього. Вона не любила, коли її називали, там, обзивали модерністкою чи символісткою. Вона казала, що вона, коли пише, вона не думає про це. Ви розумієте, це була справді новітня модерна проза, і вона творила образи нових жінок, які захоплювався Луцький. І вона писала без фальшу. Оцей символ, такий ідеал добра і краси, який сповідав Луцький, це вона була сама. І, мабуть, неможливо було нею не захопитися. А крім того, Юрій Луцький дивувався, з чим могла привабити молодого Остапа хоровита стара панна, старша від нього на 20 літ. Та коли вони зустрілися, то Ольга Кобилянська, коли вони познайомилися в 1903 році, Луцькому 20, Кобилянський 40. Коли вона зустрілася, то Кобилянська, вона була дуже струнка. Мені вгадувалася амазонка, яка ще недавно гасала на такому бистрому коні на Галицьких горах. І він побачив її такою, і, мабуть, вона була дуже жіночою, вона була жінкою, знаєте, з шармом, і він захопився нею. А через кілька тижнів після їхнього першого знайомства, от він приїхав з Лепким, з Кракова, познайомився і виїхав з Чернівців, через кілька тижнів її Оля Кобилянська перенесла свій перший інсульт і поволі стала перетворитися в хоровиту старого пана. Але він встиг її побачити такою справжньою, і встиг, і потрапив в полон, і він її полюбив. Основна така лінія Луцького поета, модерніста, теоретика, а потім і військовика, і полягала в тому, що частина його життя, перша половина життя – це література, теоретик молодої музи, а друга – це вже оця громадська чин. Так оця перша його частина, молодь, література, скінчилася разом з розривом з Ольгою Кобилянською. Вона сама спонукала цей розрив, знаємо з листів. І таким чином, хоча вважається, звичайно, що він пішов з літератури під тиском критики Франка, але це все разом, розумієте? І таким чином, коли Луцький завершив, в них завершився так званий роман, як Михайло Рудницький писав про їхні стосунки, одночасно звернула свою діяльність молода муза, як така. Тобто не могли нікого Луцького ніким замінити. Історія, вир подій і людська пам'ять іноді губить скарби. До таких загублених відносять і Остапа Луцького. Дослідники його діяльності називають Луцького людиною великого формату. Такі судження з'явилися завдяки дослідженню його психотипу. Остап Луцький належав до такого рідкісного психотипу – логіко-інтуїтивний екстраверт, або ще називають їх джеками – Джек Лондон, фельдмаршал – або підприємець. Це сміливі люди, підприємці, вони логіки, вони вміють будувати життя раціонально, вміють організувати різні структури людей, вміють побачити людей ділові якості, творчі задатки, потенціал. І самі вміють це робити. Це, як тепер кажуть, менеджери. От Остап Луцький взагалі унікальний тим, що він ніби така цільна особистість, загублена, на це були причини в історії, високого формату, який складається з письменника, поета, військового діяча, політика і економіста.
найбільшого, ну, із найбагатших людей Галичини міжвоєнного часу, голова Союзу кооперативів. Тобто, по-теперішньому це Ради директорів кооперації. Він організував економічне життя після поразки визвольних змагань 17-20 років в Галичині, коли Польща захопила наші землі, ЗУНР програла, організував відродження економічне. Остап Луцький організував банк, Центробанк, і був навіть деякий час директором. Він був директором всіх кооперативів, спілок кооперативних, які ділилися за галузями і називалися централями. Наприклад, Молокосоюз, Маслосоюз, кооперативи з виробництва. Поет, літературний критик, співорганізатор «Молодої музи». Здавалося, Остап Луцький знайшов себе. Та з часом все змінюється, і він стає відомим як військовий, політичний і громадський діяч, кооператор. Людина богемна, яка цікавиться Ніцше і Шопенгауером, яка захоплюється Кобилянською, яка веде такий активний, але богемний спосіб життя. А потім в майбутньому він дорослішає і стає вже серйозним, поважним послом до польського сейму. Українці спроможні були фактично в умовах бездержавності створити цей економічний фермент держави. І це великою мірою завдяки менеджерським і економічним здібностям Луцького. Тому тут вже такий от старший чоловік, досвідчений, мудрий. Насправді Луцький ще з молодих років, крім інтересу до літератури, поезії, філософії, модернізму, насправді мав талант до організаційної діяльності, мав талант до такого концептуального мислення в сфері культури і громадського життя. І це означає, що в ньому органічно поєднувалися ці іпостасі, що, зрештою, для сучасного світу теж є резонансно, бо тепер фактично так виходить, що недостатньо бути добрим письменником, крім того, треба ще вміти донести свої ідеї до публіки, ну, принаймні, розповісти їм про ці ідеї. Мрія сина здійснилася. Друком вийшла книга про Остапа Луцького. Тут описано усе, чим захоплювався, займався, завдяки чому став відомим. Муза і чин Остапа Луцького. Книга, виданню якої треба завдячувати цілій групі дослідників, адже завдяки їхній праці історія цієї постаті все ж таки відновлена, а його життя і творчість є показовими. Ми вибрали ті три цитати, які, на наш погляд, є не тільки самі по собі гарні, але які актуальні сьогодні. От, наприклад, нашу політику ведемо не з ненависти до кого-небудь, тільки з любові до рідного народу. Тобто мова, риторика не пов'язана з аналізом ворога, і так, кого нам треба знищити, так, а навпаки плекання свого. Тобто те, що ми називаємо креативним підходом чи творчим підходом, коли часто перемогою є не знешкодження ворога, хоча це теж, очевидно, в певних аспектах є важливо, а навпаки поглиблення свого. Тобто, очевидно, діяти креативністю, творчістю, любов'ю і будуванням, а не руйнуванням. Так? І часто це є ефективніше. Ну, або, наприклад, те, що він лірик все-таки в душі, і людина, яка розуміє вагу естетики, що в кожній людині є туга, мрії, терпіння і щастя, котрі треба зібрати в одну велику гармонію. Так? Тобто пам'ятати, що навіть людина, яка займається економікою, бізнесом, навіть якщо так можна сказати, тримає в своїх руках великі кошти, які розподіляє на різні аспекти суспільного життя, все-таки є естетом. На стороні ладу повинні стояти вільні люди. Фраза Остапа Луцького, яка характеризує його життєву позицію і світогляд. Тож, це людина, у якої сучасним українцям є чого повчитися.